Багато із моїх глядачів давно вже чули про американський мультисеріал «Сімпсони», який, починаючи з 1987 року, виходить до нашого часу. Тема цього мультисеріалу – життя однієї американської маргінальної родини, сім'ї Сімпсонів. Разом з тим, багато сучасних американців і не лише американців переконані у тому, що автори цього мультика є найбільш вражаючими пророками, які тільки колись жили на нашій планеті. Тобто такими пророками, які в своїх малюнках точно можуть відтворити деякі картини майбутнього за кілька років до його приходу, або ж за півтора чи два десятки років. І ніяк не скажеш, що така громадська думка не має жодних підстав для свого існування. Адже деякі кадри із різних серій «Сімпсонів» виглядають як справді вражаючі пророцтва. Перелічу деякі із них, найбільш цікаві, як на мій погляд. Перше. Передбачення будівництва 87-поверхового готелю «Хмарочосу «Чарт» в Лондоні. На його нинішньому місці та передбачення його архітектурного рішення. Будівництво розпочалося 2009 року, а цей кадр мультику з'явився 1997 року. Друге. Передбачення у 1997 році точної дати терактів у Нью-Йорку 11 вересня 2001 року. Третє. Передбачення за 12 років до події, а саме в 2007 році, пожежі, яка зруйнувала собор Паризької Богоматері у 2019 році. Четверте. Передбачення у 2012 році потужної економічної кризи в Греції за 3 роки до її початку. П'яте. Передбачення у 2000 році президентства Дональда Трампа та конкретних сцен із періоду його президентства, які згодом з'явилися на світлинах та у відеозвітах. Шосте. Передбачення появих формул із визначення маси бозону Хіггса у 1998 році. Аналіз я розпочну із останнього провіщення. Вважається, що визначення маси бозону стало можливим не раніше за 2012 рік, поза як зробити це точно дозволив запуск андронного колайдера. Останнє із пророцтв при цьому можна легко пояснити буденним фактором. Адже один із сценаристів цієї серії був професійний фізик і математик Девід Коен, який раніше міг ознайомитися із відкриттям Хіггса, опублікованим ще у 1964 році. Тому ці формули – це його гіпотеза, яка насправді містить помилку. Цей гіпотетичний результат відрізняється від реального в 650 гігаелектронвольт. Але в популярних американських виданнях про цю помилку намагалися не говорити, аби перебільшити дивовижність пророцтв Сімпсонів. Цей останній випадок дає нам ключ до таємниці провіщень Сімпсонів, поза як цей випадок показує наочно бажання продюсера мультисеріалу здивувати світ власними пророцтвами, тобто тими речами, які мають вигляд пророцтв. Саме з цією метою до роботи над сценаріями Сімпсонів було запрошено професійного ученого фізика, адже я згадав лише про одне із таких, так би мовити, провіщень даного мультисеріалу, яке має вигляд передбачення певного наукового відкриття. А їх тут немало, хоч і не всі мають однаковий рівень. На загал над кожною серією разом працюють 16 сценаристів, і кожен сценарій переписують по 12 разів під керівництвом продюсера, після чого настає черга для роботи художника. Художник «Сімпсонів» – це Меттью Абрам Грейнінг. До 2019 року продюсером цього мультисеріалу був Майкл Мендель. Два інші –
це Ел Джин та Джеймс Брукс. Як бачите, праця над Сімпсонами є колективною, і не всі працівники є посвяченими в потаємні задуми імітації пророцтв. Інший випадок, який свідчить про бажання створити Сімпсонам реноме унікального пророцького джерела, це кілька сцен із президентства Дональда Трампа, які в мультику з'явилися у 2000 році за 16 років до відповідної події. Ці сцени свідчать про те, що не лише Дональд Трамп був залученим до їхнього відтворення в реальному житті, але й деякі інші відомі політики із різних країн. На цьому колажі світлин ми бачимо, що офіційні виступи Трампа як лідера республіканської партії були передбачені до найменшої деталі його одягу в Сімпсонах за 2000 рік. Ви можете сказати, мовляв, це неважко було передбачити, поза як біла сорочка, червона краватка та синьо-сірий колір костюма – це давнє уподобання Трампа. Проте на іншій світлині за 2017 рік краватка у Трампа вже не червона, а синьо-біла в діагональну смужку. І таку ж краватку бачимо у Трампа в Сімпсонах у відповідній ситуації, де він зустрічається з іноземними політиками. У центрі цієї групи ми бачимо короля Саудівської Аравії Аль-Сауда, а з краю зліва – президента Єгипту Абдель Фатаха Аль-Сісі. Всі вони поклали руки на магічну кулю, тобто на підсвічену модель земної кулі. Тогочасні повідомлення в ЗМІ про цю подію звернули увагу на дивний характер даної сцени. Саме так, хоч нам і здається, що цей малюнок зроблений як копія із цієї світлини, проте насправді в Сімпсонах він з'явився ще у 2002 році, тобто за 15 років до події, відображеній на світлині. Отож, поза найменшим сумнівом, усі ці особи, яких бачимо на світлині, та не її дублікаті у вигляді малюнку, більш раннього за світлину хронологічно, усі ці особи брали участь в цілком свідомому відтворенні сцени з мультика, виконуючи всі вказівки невідомого нам режисера. Зокрема, брав участь і Дональд Трамп та його дружина, яка знаходиться з ним поряд, і президент Єгипту, і король Саудівської Аравії. Ви запитаєте, із якою метою було створено такий театр? Невже лише для популяризації мультисеріалу, розрахованої на далеку перспективу? Але у такому випадку Трамп не став би президентом, або ж не було б ні в кого певності в 2000 році, що він колись ним стане. Але організатори цієї акції добре знали, що Трамп таки стане президентом на початку 2017-го. І знаєте, чому вони все це знали? Тому що вони є виробниками президентів. У середньовічній Англії у 15 столітті жив граф Уорік, який отримав прізвисько «Виробник королів». Саме такі аналоги цього графа живуть у наш час у Сполучених Штатах Америки. І якщо Байден нещодавно заявив, ніби він керує світом, то це велике перебільшення. Керують ті, хто його зробив президентом. Тепер повернемося до інших випадків, так би мовити, пророцьких витівок Сімпсонів. Поява палаючого собору Паризької Богоматері в одній зі серій цього мультика за 2007 рік обернулася пожежею для реального собору Паризької Богоматері. Обернулася через 12 років по цьому, тобто у 2019-му. Ви скажете, що це вже дійсно вдале пророцтво. Але тут слід подумати, а чи важко в наш час організувати пожежу в будь-якому приміщенні, якщо на це є велике бажання і відповідні фінансові можливості? Думаю, що не важко. Така ж сама ситуація із терактами в Нью-Йорку у 2001 році. На цьому кадрі з мультика бачимо дві вежі-близнюки Всесвітнього торгового центру, які пізніше були зруйновані
Внаслідок цих терактів і надпис $9, який читається як 11.9, тобто міститься натяк на 11 число 9 місяця, на дату терактів. Після цього можна скільки завгодно насміхатися над конспірологічними теоріями, які стверджують, що теракти в Нью-Йорку 2001 року контролювалися впливовими людьми, що мають штаб-квартиру в цьому ж місці та окрузі, тільки в іншому його районі. Але довести небезпідставність цих КПНів це буде дуже важко саме тому, що є таке передбачення Сімпсонів точної дати відповідних терактів. Адже це і так зрозуміло, що продюсери Сімпсонів не мають безпосереднього зв'язку з Аль-Каїдою, яка організовувала ці теракти, як і те, що жоден із цих продюсерів не пророк. Тим більше неважко цим людям було передбачити економічну кризу в Греції за 3 роки до її початку. Передбачити у вигляді такого повідомлення, мовляв, Євросоюз онлайн виставив Грецію на аукціон. Адже Греція – православна країна, у якій глобалістам не так легко поламати традицію, і економічна криза – це засіб для того, щоб змусити багатьох греків шукати собі заробітку в інших країнах, а інших відмовитися від духовних практик з причини економічних проблем. Щодо будівництва хмарочосу Чард в Лондоні, то тут справа якнайпростіша. Позаяк містобудування в таких країнах, як Велика Британія, планується за багато років. Але ці плани містобудування на своїй початковій стадії є доступними лише для вибраних. У зв'язку із будівництвом цієї споруди, висота якої понад 300 метрів, у 2009 році громадськість Великої Британії била на сполох, а ЮНЕСКО з цієї причини навіть спробувало внести Тауер у перелік пам'яток світової спадщини, які перебувають під загрозою. Проте забудовник усі свої проблеми владнав і всі мусили замовкнути. А забудовником тут є ось цей бізнесмен на ім'я Ірвін Селлер. Але він вклав у це будівництво від 10 до 20% його вартості за різними оцінками. Решту грошей на будівництво дав емір Катару Хамад бін Халіфа Аль-Тані, батько нинішнього еміра, який зрікся влади у 2013 році, через рік після завершення цього будівництва. При цьому вартість затрат на це будівництво може окупитися років через 70 в кращому випадку, тобто економічно воно було недоцінним. Також тут потрібно врахувати, що емір Катару є власником майже $1.5 трильйона. До речі, Катар багато хто у світі звинувачує в спонсоруванні Аль-Каїди та інших ісламських терористичних організацій. Ось вам і відповідь на те запитання, яким чином Сімпсони змогли передбачити дату терактів у Нью-Йорку 2001 року. Відповідь на запитання про те, чому емір Катару виявився таким слухняним стосовно вказівок організаторів мультисеріалу «Сімпсони», полягає у тому, що Катар при всьому своєму рекордному багатстві з розрахунку на душу населення – залишається надзвичайно залежним від світового великого бізнесу, який за бажання може збіднити цю країну за лічені тижні, якщо тільки захоче. Адже добробут Катару залежить від світових цін на нафту та на скраплений газ, а тим часом у світі розроблені такі сучасні технології видобутку енергоносіїв, які легко могли б назавжди поховати всю нафтову індустрію, і це ж саме стосується газу. Але ці технології штучно стримуються від широкого застосування, і стримуються вони не лише з метою підтримки американських нафтових магнатів, але й для підтримки Росії. Останнє може здаватись незрозумілим, але згодом все у цьому відео проясниться.
Отож, повертаємося до питання про те, з якою метою якісь надзвичайно впливові люди намагаються створити Сімпсонам реноме надзвичайного пророцького джерела. І чому у деяких найбільш вражаючих пророцтвах Сімпсонів задіяні ті ж самі політики світового рівня? І відповідь тут може бути лише одна. Все це чиниться із метою маніпулювання свідомістю людства. Якщо людство повірить, що Сімпсони знають все, то воно повірить і в будь-яке, так би мовити, пророцтво політичного змісту, що з'явиться в черговому мультику цього серіалу. А якщо людство повірить у це майбутнє пророцтво, то його неважко буде реалізувати, яким би похмурим це шарлатанське провіщення не було. Адже психологи давно вже відкрили феномен самовиповнення пророцтв. Тобто існує психологічний механізм, який стимулює виповнення пророцтв, у які вірить велика кількість народу. Одним словом, все те, про що я розповідав на тему контенту Сімпсонів, це лише наживка на гачку. А про гачок у нас наразі ще мови не було. Отож, перейдемо до питання гачка. У 19-й серії Сімпсонів 9-го сезону відбувається обговорення міжнародної політики за круглим столом. Учасники обговорення мають перед собою таблички, на яких написана назва їхньої країни. Зокрема, представник Росії сидить за табличкою з надписом «Росія». І раптом ця табличка перевертається, і на ній ми бачимо надпис «Радянський Союз», що супроводжується диким реготом представника Росії. Але й це ще не все. У 22-й серії 25-го сезону ми бачимо мапу, на якій з'явився Радянський Союз, що розширює свої межі. Пам'ятаєте засідання ООН, на яке представники ізраїльської делегації принесли зі свого посольства мапу світу, на якій фігурує Радянський Союз? Ось приблизно таку ж ситуацію простежуємо в Сімпсонах. На мапі Сімпсонів спочатку Новий Радянський Союз займає майже всю територію колишнього Радянського Союзу, але без українського Закарпаття. А потім розширюється за рахунок Фінляндії, Швеції та Норвегії. І це зовсім не якийсь випадковий жарт чи недогляд художника. Адже ми чудово знаємо, що на Закарпаття претендує Угорщина. Ця мапа відображує дуже бажаний розвиток світових подій для тих людей, які спонсорують Сімпсонів. До речі, виробництво кожної серії Сімпсонів поглинає близько 2 мільйонів доларів. І це ще тільки за офіційними даними. А тим часом вже існує 35 сезонів, і в кожному сезоні налічується не менше 20 серій. Отож, випливає висновок, що відновлення Радянського Союзу – це є дуже бажаний розвиток подій для тих осіб, яких ретельно слухається Дональд Трамп і які привели його до влади у 2017 році. До речі, небіжчик Кісінджер належав до їхньої когорти, адже він свого часу зробив дуже багато для підтримки Путіна. Як бачимо, в Америці є люди, які хочуть, аби Росія розширила свої межі до розмірів нового Радянського Союзу, ще більшого за попередній. І ці люди вкрай неймовірно багато грошей вклали в свої плани. Зокрема, це саме вони є ініціаторами блокування постачання зброї Україні, яке відбувається за активної участі Трампа. І, зокрема, саме вони дали гроші Арехвії на продовження війни проти України. І все це із єдиної причини. Вони знають пророцтва про те, якою могутньою буде Україна
та як ефективно вона оновить у світі християнство за наступного президента. А все це суперечить планам глобалізму. Але вони вірять, що всі пророцтва можна змінити на власну користь, якщо послідовно застосовувати зусилля для їхньої нейтралізації та вкласти в це великі гроші. При цьому старозавітня частина Біблії для них є також священною книгою, яку вони проте погано розуміють. Інакше б пам'ятали біблійний псалом, який свідчить таке. Коли Господь звести не хоче хати, даремно над нею працюють будівельники. І коли місто хоче віддати ворогам, даремно варта вночі пильнує. Усе, чого вони можуть домогтися, це деяка затримка в часі невідворотних світових процесів. Але навіть ця можлива затримка, якщо тільки їм пощастить її домогтися, навіть вона тоді виявиться складовою Божого плану.